територія на Далекому Сході, де звідусіль можна було почути українську мову – «Зелений клин». Лише уявіть собі, міста Владивосток, Хабаровськ та Уссурійськ у 20 столітті були етнічно українськими. 1905 року в містечку Уссурійськ завітав кореспондент і був шокований побаченим. Замість російської глибинки – традиційне українське село. На вулицях білі мазанки, покриті соломою. В кінці міста Ставок поруч відпочивають воли. Люди вбрані у вишиванки. Всюди чути веселий український говір. І можна подумати, що перебуваєш десь у Миргороді або Сорочинцях. Що ж робили українці за тисячі кілометрів від власного дому? Все почалося ще наприкінці 19 століття. Тоді, за домовленістю з Китаєм, Росії перейшли величезні території. Цар розумів, що зможе втримати ці землі, лише якщо там житимуть його люди. Оскільки Транссибірської магістралі тоді ще не було, дістатись у далекі краї можна було тільки кораблем з Одеси. І, відповідно, саме тому українців на узбережжі Тихого океану було найбільше. Маршрут через Босфор, Суецький канал, повз Індію та Японію мандрівники долали за півтора місяця. Спочатку переселення оплачувала держава, згодом умови стали жорсткіші. Треба було не лише оплатити квиток, а й прихопити зі собою 600 рублів, щоб придбати на місці все необхідне для господарства. На початку 20-го століття українцем був кожен другий житель Далекого Сходу. У 26-му – кожен четвертий. Спочатку ці землі називали за Китайщиною, а згодом перейменували на Зелений Клин. Навіть подавали клопотання царю, щоб назва стала офіційною. Був і власний прапор – жовто-блакитний із зеленою вставкою, що символізував тайгу. Територія Зеленого Клину – майже 1 мільйон квадратних кілометрів, тобто майже удвічі більше, ніж площа сучасної України. З 1909 року українці регулярно відзначали Шевченківські дні, організовували Товариство просвіти і газету «Українець». 1918 року, коли в Україні розгорілася боротьба за незалежність, українці прийняли рішення боротися за створення своєї держави на Тихому океані. Вважали, якщо УНР стане самостійною, то й Зелений Клин автоматично відокремиться від Москви. Організували далекосхідне українське військо з отаманом. Та після невдач Грушевського надії на незалежність розвіялись. А з приходом комуністів почалась активна русифікація населення. Зараз частка українців серед жителів цієї території знизилась до 3%. Відомі також і інші етнічні скупчення українців. Жовтий клин у Поволжі, Малиновий клин на Кубані та Сірий клин на півночі Казахстану.